сьогодні ми експериментуємо з супермаркетами. Як обманюють продавці та яка небезпека чекає на нас, з'ясуємо. Залишайтеся з нами. Без допомоги, звичайно, не обійтися. Знайомтеся, Максим Несміянов, експерт, виконавчий директор Союзу споживачів України, перевірив вже незлічену кількість закладів і знає все про те, як дурять споживачів в супермаркетах. За проханням миколаївців ми обрали супермаркет «Делікатес», адже найбільше скарг саме на цей заклад. Пропоную пройти з конфетами, це ближайший відділ, який тут розположений. Ну, грязне, це таке ж, я вже навіть не придираюсь. От у вас маркировка, їх, вони свіжі, а ви посмотрите маркировку. Це до 24.06, согласні? До 24.06. Ну, это может быть просто девочка, хорошо, ничего не посмотрели. До 27.04, согласны? Это второй вид конфет. Время особо нет. Лютый 4 месяца хранятся. Лютый 02 месяц до 28.06. Я снова же, как любой человек, имею право спросить, кто ходит по супермаркету, потребитель, производя... Смотрите, закон о защите потребителей не предусматривает, чтобы я отчитывался, кто я такой. Я просто потребитель. Документы предоставлять не обязан. Если у вас есть вопросы, вызывайте сотрудников полиции, мы с ними пообщаемся. Я не собираюсь вызывать сотрудников полиции. Мы пошли дальше. Далі перевіряємо вино, і тут ситуація не краща. Это просрочка, все нормальные магазины снимают данную продукцию. Теперь смотрите, в чем проблема. Смотрите, а теперь я вас сейчас буду добивать. А температурный режим до 16 градусов вы соблюдаете в магазине? У нас температурный режим по Санпину 25 градусов. Понятно, то есть, согласны, что вы не выдержите, оно кроме того, что просрочено, а вы еще температурный режим не выдержите. А потом, когда отравите потребителя, производитель скажет, не я виноват, а магазин, который не соблюдает температурный режим. Для тих, хто полюбляє поміцніше, ми зараз виберемо, так? Для тих, хто полюбляє поміцніше, що тут не так? Як ви думаєте, водка скільки храниться? Водка ще має неограничений срок. Покажіть по маркировці це. Взагалі, вона храниться. От найдете на маркировці, я її не візьму. А в даному випадку всього лише 12 місяців, ніяких продлінь, як вони кажуть, производитель не указує. Вона до апреля місяця 5. Тобто вона вже неякісна, купувати ми її не можемо. Да, вона втрачає вкусові качества і може бути опасна для здоров'я потребителя. Для тих, кому горілка не цікава, ми йдемо далі. Ну і найулюбленіші солодощі літа, безумовно, це морозиво. Як справи з цим смаковиком, зараз з'ясуємо. Перші холодильники, дивимо, що у нас тут. Скажіть, просрочено чи ні? Ну, чесно, просрочено чи ні? Ми як потребителі, щоб не вводити нікого. Мороженое храниться 12 місяців. Я не говорю, що воно вже 10 храниться в вашому температурному режимі. Сьогодні 17-й год, до 09.06. Просрочено. Хочемо тепер солоденького. Сирний десерт з фруктовими наповнювачами. Обираємо перший попавшийся нам десерт і дивимось. Смотрите, жити до 23.06. 23-й, 10 днів пройшло. 10 днів. Вон стоїть продавець. А що, він 10 днів тут не працював? Літо, пікнік, шашлики, а до шашличку ми купуємо соуси та кетчупи. Але обираючи і цей товар, можна натрапити на неприємність. Ані вершкове масло, ані молоко та навіть сир, і той купувати не можна. Все непридатне, та що ж це таке? Это с ящика маркировка, это не производителя, и они не могут утверждать, что оно теперь качественное. Ну, просроченное однозначно, как бы другого не дано. А якщо ви хочете покуштувати вітамінів, ми вас засмутимо. Фрукти вже гнилі. Для всіх, хто полюбляє каву, зараз спробуємо обрати її тут якісно, якщо така є. 116 гривень. Не дешево. До, виходить, 31.05. Вжити до указаної дати, тобто до 6 місяця. Сьогодні, ви пам'ятаєте, вже іюль. 116 гривень, к сожалению, ціна нічого не гарантує. Поїхали смотрети чай. І каву ми теж не поп'ємо сьогодні. З чаєм та сама ситуація. Якщо ви сподіваєтесь, що кисіль буде придатним, то ні, ви ну дуже помиляєтесь. 05.06 срок реалізації, зараз знайду швидко. 12 місяців, бачите? Ну, хуже, 12 місяців. До 15.06 кисіль теж тут, к сожалению, просрочено. З рибними консервами теж біда. Ними тільки риб кормити. По поводу того, что данные недостатки будут учтены и исправлены. Скажите, а чему до цього вы ничего не гарантируете? И все-таки они будут исправлены ранее. А чему мы маем на сегодняшний день? Чему
Ми маємо те, що ми маємо, тому що, як і везде, є поняття чоловічого фактора. Отож, ми маємо дві таких повних таці. Прокоментуйте результат. Чесно кажучи, я в шоці від того, що ми зараз маємо. Ну, как вы видите, тут достаточно много просрочки, жалоба потребителя оказалась объективной, и, к сожалению, надо быть очень внимательным, потому что все категории товара просрочены, от самых дешевых до элитного продукта. Але ми не ставимо поки що крапку в нашій перевірці, тому що далі йдемо перевіряти найулюбленіший смаколик літа – морозиво. Ходімо. Да, йдемте. Йдемо. Отож, так хочеться охолодитися літнього дня, покуштувати смачного та, головне, якісного морозива. Але… Смотрите визуально на мороженое, оно не должно быть растаявшее, вон видите потеки. Это говорит о том, что холодильник все-таки не выдержит температурный режим. Вот посмотрите, это просрочка. Выпустите, а я холодильник. Сейчас начальство придет, будете сначала самозаваривать. А давайте мы выберем, посмакуем морозиво. Я хочу эту малину. Температурний режим не дотримано, наповнювачі прострочені, навколо брудно. Йдемо далі. Як ми знаємо, морозиво нам накладають ложками, але, на жаль, в даному випадку її просто не змінюють. От у вас ложечка є, а де ви її моєте? Ложечку для мороженого. Ми не знімаємо. Ні, ви да, ви ж одною ложкою працюєте, правильно, з мороженого? Еще это сколько есть? А чого вы закрываете? Почекайте, а чего вы закрываете? А у меня есть права, я журналист, я маю право. Чтобы придбати морозиво, я хвилююсь за то, что вы мне его насыпаете однією ложкою. А я хочу с этой стороны. Я просто хочу подивитись. Покажіть мені ложку. И увага, якщо ви хотіли побачити дрес-код продавців морозива, тоді ось він. У нас вот такой дрес-код. Не должна быть на ней, волосы должны быть прибраны или под шапочкой, и она работать должна в чистой одежде, не то что уличной, то что она не приходит. А вы не подскажете, а где вот эту ложечку моете? А можно ее показать, эту воду? Во-первых, согласен, а вот здесь вот что? Там такая брудная вода. Вон, смотрите сюда, вон, видите? Боже мой, вот я жертвую своими ногтями, дивите. По салфетку надо было просто взять. Просто подивите. Ну, дайте вот салфетку. Подивите, ось. Що ми маємо? Так, от раз. Ой, дивіться, я бачу тваринку, яка воно повзе. Ой, можна, так? Це таракан, чи що? Це тарган. От пощастило, тарган у нас. Ну, подивіться, а що це? Що це? Я не знаю, от, пожалуйста, вони залітають, які хочете себе. А якщо він мені до рота залетить, що мені робити? Ну, рот не відкривайте. А як же ж мені не відкривати рот і їсти морозиво? Слухайте, ну це нонсенс якийсь просто. Ви що ви таке? Не жалувалася насчет мороженого, нікому нічого не залітало. Ну хоч з маркуванням тут все добре. Та, от видите, то есть DST 4734, это плодово-ягідне. Да. Что тут? И состав начинает, видите? Все написано, да. То есть когда было сделано, да, то есть это правильно, кстати. Ну що ж, ви все побачили. Коментувати що-небудь складно, висновки робіть самі. І найголовніше, будьте уважними при покупці товарів і не бійтеся відстоювати свої права.